Коли народиться дитина, то всім цікаво дуже знати, до кого все ж таки подібна вона до тата чи до мами. Бажання в батька є напевно, щоб син подібний був до нього, тоді на серці так приємно і дуже радісно від того. Батькам тому є діти цінні, що через них в цей світ з'явились. Скажіть, до кого ми подібні, якщо від Бога народились? Якщо ми носимо образ Божий і Боже маємо подобу на нього, мусимо бути схожі, тому пройти потрібно прову. Чи вміємо ворогів прощати, усіх однаково любити, постійно святість зберігати, життя для Бога присвятити. Якщо ти є дитина Божа, жива, народжена від Нього. Тобі, я думаю, не можна не бути схожою на нього. Ми всі сьогодні в Бога віримо і знаємо заповіді Божі, але давайте перевіримо, чи справді ми на нього схожі. Амінь.